Ще одна алея миру з'явилась у Чернівцях. Дошкільнята з різних міст України разом із відомими спортсменами нашого краю висадили 12 вічнозелених туй. Так усі гуртом вирішили відзначити Міжнародний день спорту на благо розвитку та миру. До висадки квітучої алеї долучились і мої колеги. 6 квітня у світі відзначають Міжнародний день спорту на благо розвитку та миру. Зазвичай у цей день відбуваються різноманітні масштабні спортивні заходи. Однак вже рік триває повномасштабне вторгнення. Тому у цей день організатори вирішили провести екологічну акцію, під час якої дітки-переселенці та титуловані спортсмени Буковини висадили алею миру. В цьому садочку дійсно дуже багато дітей-переселенців і було, і є. І сьогодні з відомими спортсменами ми висадили таку символічну алею миру і бажаємо нашій державі перемоги, щоб був мир і дійсно такий гарний захід екологічного спрямування з самого дитинства, з дитячого садочка буде закріплювати у діток оцю любов до озеленення, до спорту, до України. Вічнозелене деревце вирішили посадити Вікторія із сином Єгором. Для неї це більше, ніж просто екологічний захід. Це символіка нашої країни, тому що це наші діти тут зростають і зростають ці дерева. Тобто ми будемо знати, ми будемо в цьому місці. Не знаю, чи будемо жити, чи не будемо, чи будемо повертатися до Запоріжжя, все покаже по закінченню війни. І тому я думаю, що ми будемо приходити сюди до садочка і будемо бачити, що це наше. Думаю, що дитина теж буде пам'ятати про це. До акції долучились і титуловані спортсмени нашого краю. Серед них і чемпіон Європи з карате Андрій Заплітний. Хлопець зауважує, привчати дитину любити природу та бережно ставитись до навколишнього середовища потрібно ще з дитинства. Зараз це надзвичайно важливо, тим паче в такій ситуації, в те, що зараз відбувається в нашій країні, це надзвичайно необхідно, я би сказав, для дітей, тим паче плюс ми відновлюємо навколишнє середовище, покращуємо наш екологічний стан нашої країни. Тому я надзвичайно радий, що я є долучений до таких заходів. Чимало відомих спортсменів взяли у руки зброю та стали на захист незалежності України, аби на нашу землю якнайшвидше прийшов мир та спокій, зазначає Ірина Ткачук. Мир повинен прийти на нашу землю і спортсмени, які прославляють Україну за межами її, за межами державних кордонів, вони повинні і далі нести ідею здорового способу життя. Дуже багато спортсменів справді пішли захищати, ви знаєте, Україну, нашу незалежність, дуже багато загинуло. І саме тому сьогодні ми говоримо про мир. Але про мир після перемоги. Планів у громадської організації «Молодь, наука, спорт, здоровий рух України» чимало, зазначає Ярослав Галан. Тому такі алеї будуть висаджені і у інших навчальних закладах міста та області. Ми завжди проводимо кожні 2-3 тижні якісь заходи з дітьми. І наша організація громадська вже майже цілий рік функціонує на території нашої області, на території інших регіонів України. Ми проводимо багато різних проєктів, і спорт, і наукові проєкти, і екологічні проєкти. Ну і далі будемо думати, що так само інші алеї будуть створені і в інших навчальних закладах нашого міста та області. Кожен юний учасник цієї екологічної акції отримав не тільки позитивні емоції, але і заслужену винагороду. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.